Так, добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 6:37, я вже на виході. Ну, ще осталося накрасити губки, оці красиві губки. Слухайте, сьогодні вони хоч уже не сині, вчора не посиніли, навіть замерзли. Понятно, що з утра стаканчик теплої водички, з чашечки світуля. Да. Ну, ви знаєте, світуля – це на удачу. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Сьогодні в мене вже второй день Науменко, дівчатки мої, там 7 днів. Кстати, на Науменко сіла наша Альоночка Бринзочка. Вона і так похудала, куди ж ти більше, кажу, хоч. Ну, ви понімаєте. Так що, любі мої, мира, добра, позитива. Я вже вилітаю. Хорошого дня вам бажаю. Бачу на дворі таке сонечко, щось не світить, але пасмурно. Бо виходила утром кормити, вон допочули мій голос. Виходила кормити утром собачок, таке, знаєте, таке щось, ну, непонятно на вулиці, таке пасмурне, не пасмурне. Но це нічого не впливає на ваше настроєння. Так, любі мої, 6:47, ви знаєте, на дворі, от іменно сьогодні така погодка, от мені кажуть, що така вона і була. Не холодно, не жарко, вітерочку нема, сонечко таке, знаєте, трошки заховано. Погода просто прекрасна, говорю вам, добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Ви знаєте, сьогодні утром, звісно, коли я виходила собачок кормити, це десь було 5:30. То таке воно було, більше небо затягнути, думаю, та, мабуть, буде дощ чи ще щось. Ні, ви знаєте, от тихо. Чути тільки, мабуть, як моя машина прогрівається, і десь далеко говорять вам пташечки. Добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. А ви знаєте, що наш ранок залежить від вашого настроєння. Як ви собі заложили, так воно буде. А ще хочу вам сказати, моє настроєння залежить від моєї прически, від моїх вещей. От ви знаєте, от як в душі каламбур, ото й на голові каламбур. Но цей каламбур тільки тут і тут, більше ніде. Тому що я вийшла з дому з правої ножки, правою ручкою відкрила ворота і вийшла. Добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Боже, повертає голову, іде і мужчина, і жінка. День буде просто найпрекрасніший. Так, любі мої, ну, права ножка в мене в сандалях, знаєте, оділа сандалі і, ну, ви поняли, іду далі. Дівчатки, я оці сандалі вчора взяла, вони безподобні. Вони такі круті, вони удобні, м'які. Дивіться, навіть під штанішки, під обичну кофточку, да? Я знайшла вже кофточку, таку, знаєте, по цвіту таку, під оці сандалі. І супер, дівулі, вони легкі, удобні. І саме головне, взагалі, вони м'які. Мені, от я цілий день стою на ножках, боже, приходжу, ноги гудять, просто гудять. А це ось взула і забула. Так що, любі мої друзі, движення – це життя. Дивіться, чим більше движення, тим більше в нас продлевається наша життя. Чим більше улибок, тим більше ви молодієте, чим більше ви похмурі, тим більше ви старієте. Ви мене поняли. Завжди улибайтесь. От я сьогодні вийшла з правої ножки, правою відкрила і, знаєте, все буде добре. Хоча настроєння таке каламбурне, ну нічого, світе, успокойся. Просто успокойся. Випий чашку кофею і успокоюйся. Бо я утром пила тільки теплу водичку. Так що, любі мої, мужчина сказав присідати, я теж з вами присідаю. Хоча, ви знаєте, сьогодні в мене второй день Науменко. Дівчатки, запам'ятайте одне. Ви можете стояти на весі, але ви дуже тухнете. Ви наблюдаєте за мною. Ось все, ваша красавіця і така може бути, і така, і по-всякому. Мира, добра, позитива, і саме головне, хорошого настроєння. Так, дівулечки, движення. Так, любі мої, поки машина прогрівається, слухайте, включила подогрів сидіння, замерзла. Слухай, я зняла очочки спеціально вам, дивіться, утром, да, обично утром встаю, очі запливші, щоки запливші, губки запливші. Вчора теж на ніч пила багато води, подивіться, опять же почеркую свої глазки, дівулі. Може, я десь і буду запливша, але мої глазки як відкрились, так і відкрились. І вже вони відкрилися, знаєте, так, як їм треба. От як би я не крутила, як би я, як одна пише, ви як китайоска. Та це треба бути китайоскою, щоб не бачити, які у мене очі. Ну хай буду я китайоска. Китайоски теж дуже красиві дівчатки. Дякую за комплімент. Так, дивіться, губки бантиком, зубки білі, глазки відкриті. А прическа у мене, я сиджу, знаєте, як ото на рівному місці, тому що упирається у мене вверх. Треба кукуль трошки менше робити. Тому що я отако сіла, да? Мені треба отако сидіти, тому що мій кукульчик упирається у верхушку. Ну нічого, зараз я такою прижму гарненько і все. Так що, любі мої, що не кажіть, а в мене глазки, як алмазки, як лазурєвий світок. Так, любі мої, вже виїхала, їду собі, вже виїхала на цю вулицю, де можу з вами трошки поговорити. Машин немає, до світофорів ще далеко, тут можна говорити. Любі мої, запам'ятайте раз і навсегда.
ваше настроєння завісить, ваш день завісить від вашого настроєння. Як ви себе поведете, так воно буде. Запам'ятайте раз і навсегда. Ви думаєте, в мене буває все хорошо, любі. У мене буває на душі таке робиться, особливо на час. І я ніколи цього не показую, тому що нам тільки сміються в спину. Ой, у неї плохо. Та не дождеться ніхто, що у мене буде плохо. Всігда все хорошо. Слово ніколи і плохо не говорить ніколи в житті, тому що так воно і буде. Запам'ятайте, наші мислі матеріальні. Як ви заложили, так і буде. Всігда все буде добре. Запам'ятайте, ніколи не заказати. Нема грошей, нема торгівлі. Ніколи. Тому що так воно і буде. Ви притягуєте до себе негатив. У світулечки завжди говорю, з правої ножки все добре, все хорошо. Хоча ніхто не знає, як мені буває тяжело. Я ніколи це не показую. Ні, я можу там зірватися, да? Но в основному я не показую, тому що мені тільки радіють, що в мене плохо. Но у світулечки все добре і у вас теж.